На автошляху Т-07-37 Хуст-Шаян-Буштино роботи виконують швидко та якісно завдяки президентській ініціативі Володимира Зеленського «Велике будівництво». Про це повідомив голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков. На Хущині в селі Шаян підрядна організація вже завершила влаштування фінішного шару щебенево-мастикового асфальтобетону. Як зазначив очільник області, раніше тут відфрезерували зношене полотно, підсилили основу методом холодного ресайклінгу та встановили нижній шар покриття. Після виконання супутних робіт, серед яких нанесення розмітки, встановлення нових знаків, влаштування пішохідної зони, дорога в селі буде відремонтована. Уже невдовзі курортний Шаян буде радувати закарпатців та гостей краю не тільки туристичними родзинками, а й повністю відновленою дорожньою інфраструктурою.